То було за 20:10. Підійшла жінка от сюди до, на берег, от зверху, старша років 70. Щось ходила, почала спускатися вниз до річки. Я підійшов до неї і кажу: бабонько, тут нема ні бутилок, нічого, бо знаю, що старші такі збирають бутилки. Кажу, йдіть собі з Богом додому. Вона відійшла. Через 10 хвилин вона підійшла знов, стала на коліна і ковирком покотилася вниз, вдарившись головою об парапет бетонний, впала в річку. Із води жінку вдалося витягти живою. Скочили до неї в воду, підтягнули до бетонки, щоб не втопилася. Вона, голова розбита, води не хлібалась, кричить на всю, я не хочу жити. Ну, поки там хлопчина тримав її, там я вибіг наверх, подзвонив в поліцію, в скору і в МЧС. Приїхали, то вже помогли її витягнути. І вона весь час повторювала, що я не хочу жити, то не життя і все. Але поки витягнуто, пройшло хвилин 30. Працівники швидкої, надавши першу допомогу, доправили літню жінку у травмпункт Тернопільської міської комунальної лікарні швидкої допомоги. Жінка літнього віку, 37 року народження. При огляді було виявлено осаднення обличчя і травма правого плечового суглобу. Травми, отримані хворою, життю не загрожують. Після огляду і надання допомоги хвора була відправлена в спеціалізований медичний заклад.